Одна з найенергійніших порід псів, які дня не можуть прожити без вправ, це боксери. Вони безстрашні та мужні, особливо якщо їхньому господареві загрожує небезпека. Ще боксери мають загострений слух. Саме тому цю породу першими почали залучати до охорони територій та для допомоги поліцейським. Але незважаючи на всю свою серйозність, чотирилапі обожнюють дітей та домашніх тварин. Також боксери неймовірно сильно потребують людського спілкування і не люблять залишатися на самоті протягом тривалого часу.